Мене зараз часто запитують, чи встановлюють теплові насоси, чи працюють теплові насоси на опалення при відсутності електроенергії. Зараз я вам покажу об'єкт, де у 2022 році ми реалізували теплові насоси типу вода-вода для опалення, охолодження та гарячого водопостачання. Саме так, теплові насоси встановлюють під час війни. Чому? Подивимося далі. Ми знаходимося в центрі столиці, в місті Києві на Подолі. Даний об'єкт має опалювальну площу близько 5000 м². Рішення про реалізацію і реконструкцію систем опалення, охолодження та генерації тепла і холоду з допомогою теплових насосів типу вода-вода було прийнято замовником у 2021 році, але реалізовувати даний об'єкт довелося у 2022 році. Як ви бачите, можна використовувати теплові насоси різних типів при реконструкції офісних та адміністративних будівель. І навіть для теплових насосів типу вода-вода та ґрунт-вода можна знаходити місце для розташування джерела тепла в умовах щільної забудови. Для опалення та охолодження цієї будівлі встановлено 4 німецькі ґрунтові теплові насоси Dimplex. Це реверсивні теплові насоси, а значить можуть як обігрівати, так і охолоджувати. Основне джерело енергії для теплового насоса – низькопотенційна енергія води зі свердловин. В якості джерела тепла для 4 теплових насосів виступають ґрунтові води. Вода з 8 водозабірних свердловин подається через фільтра грубої очистки на ось такий теплообмінник потужністю 450 кВт. У нас їх два – робочий та резервний. Теплові насоси забирають низькотемпературне тепло від ґрунтової води, підвищуючи потенціал, подають його в бізнес-центр. А вода, з якої забрали тепло, подається на розподільчу гребінку і через 8 скидних свердловин надходить далі в водоносний горизонт. У тепловому насосі низькопотенційна енергія перетворюється у високопотенційну шляхом реалізації зворотнього циклу Карно. Згенерована енергія тепла взимку або холоду влітку акумулюється в буферних баках-акумуляторах К1 бак тепла та К3 бак холоду. Від бака акумулятор тепла К2 теплоносій насосами К8-1 або К8-2 направляється до фанколів і вентиляції. Ось тут знаходиться бак-акумулятор тепла об'ємом 1000 літрів. Теплові насоси подають до нього теплоносій, і з нього мережеві насоси подають даний теплоносій до бізнес-центру. Автоматика теплових насосів дозволяє регулювати температуру теплоносія в залежності від зовнішніх умов. Тобто система сама регулює параметри роботи і забезпечує підтримання заданої температури в приміщенні. Моніторинг параметрів роботи системи можна відслідкувати в телефоні завдяки встановленій платі розширення NVPM Dimplex, що забезпечує підключення теплових насосів до мережі інтернет. Ось тут знаходиться бак-акумулятор холоду об'ємом 1000 літрів. З нього холодний теплоносій подається до споживачів бізнес-центру. Загальна потужність теплових насосів по холоду складає 520 кВт. Для перехідних періодів, коли немає значних теплонадходжень ззовні, передбачена можливість пасивного охолодження без енергозатрат через проміжний теплообмінник К35 продуктивністю 245 кВт. За рахунок циркуляційного насоса відібраний холод зі свердловин акумулюється в буферному баці холоду К3. Якщо цього холоду зі свердловини недостатньо для забезпечення комфортної температури в приміщеннях бізнес-центру, вмикається активне охолодження, підключаються теплові насоси, які можуть знизити температуру теплоносія в системі охолодження. Тут знаходяться циркуляційні насоси системи теплопостачання бізнес-центру, робочий та резервний. Вони подають теплоносій до споживачів в бізнес-центрі. Тут знаходяться два бака акумулятора гарячої води об'ємом 1000 літрів кожен. Даний тепловий пункт передбачає резервне джерело теплопостачання. Це система централізованого теплопостачання міста Києва. Даний теплообмінник дозволяє це зробити. За допомогою таких підлогових фанколів відбувається опалення та охолодження бізнес-центру. Нес Груп має великий досвід реалізації систем опалення, охолодження та гарячого водопостачання з тепловими насосами різних типів, а також систем безперебійного електропостачання та генерації енергії від енергії сонця. Ми маємо багато корисного контенту та відео. Підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. Контактні дані для зв'язку ви знайдете в описі до даного відео. Звертайтеся.